Сьогодні з Києва до Тернополя приїхала киянка Людмила Базіленко разом з бабусею і сестрою. У нас дуже старенька бабуся. От, і їй дуже важко лежати на підлозі. Ви знаєте, ми подзвонили, ще будучи на вокзалі, попросили якесь ліжко. Ліжка школа не знайшла, а знайшла нам ось такий чарівний, чудовий диван такий називається. Да? От, і тут тепло дуже, чисто, все красиво, все це. А я трошки вже там окремо вже, а тут сестра, бо вона теж хвора. У школі облаштували кімнати для дорослих і матерів з дітьми, розповіла директорка закладу Лідія Бачинська. Ми працювали по різних напрямках і десь зупинились на тому, що у нас будуть такі різні крила. І зараз ви знаходитесь в тому крилі, в тих кімнатах, де розміщуються матері з найменшими дітками. Ці кімнати найтепліші, вони мають можливість тут дитину перепеленати, вони мають можливість тут дитину похарчувати. Тобто це та ділянка школи, яка призначена для мами і дитини. У тернопільській громаді наразі навчальні заклади готові прихистити 900 тимчасово переміщених осіб, розповів голова громади Сергій Надал. Дуже вдало організована сьогодні робота між освітянами, тому що вони є координація роботи. Одні освітні заклади, наприклад, сільські школи, так, разом з старостами і з місцевими фермами постачають сільськогосподарську продукцію. Школи мають можливість в своїх їдальнях готувати їду, годувати людей. Дитячі садочки долучаються до прання постільної білизни і одягу. Ну, тобто такі, знаєте, замкнуті цикли, все не готове, все зроблено. І кожного дня по одній новій школі додається, яка також готова приймати переселенців. У гуртожитках профтехнічних закладів освіти, каже Сергій Надал, тимчасово переміщені особи можуть перебувати стільки часу, скільки буде потрібно. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.